Загалом за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну зруйновано понад 140 тисяч будинків. 4,5 мільйона українців втратили майно і переїхали в інші регіони країни. Це дані уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця. Та важливо не тільки порахувати кількість потерпілих, а й зафіксувати майно, зруйноване росіянами. Для цього вже з квітня запрацює реєстр збитків від агресії РФ. Як саме? Коли вносити заявки і, власне, яка процедура? Про це розпитаю Маркіяна Ключковського, виконавчого директора реєстру збитків, завданих агресією РФ проти України. Вітаю вас, пане Маркіяне. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Отже, повторюся, реєстр збитків внаслідок російської агресії почне приймати перші заяви 2 квітня цього року. Офіційне відкриття відбудеться в Гаазі. І, власне, наскільки важливо, що це міжнародного рівня реєстр? Це надзвичайно важливо. Справа в тому, що ми будуємо механізм не тільки фіксації заяв, фіксації збитків. Ми будуємо механізм, який в кінці кінців приведе до ефективної, справжньої і справедливої компенсації збитків, які російська війна завдала Україні. Зазвичай цей процес відбувається під егідою Ради безпеки ООН. Ради без для нас недоступний, бо Росія зловживає правом вето. Тому будуємо іншим шляхом, будуємо коаліцію партнерів, держав, яким не байдуже міжнародне право, не байдуже справедливість. І саме таким чином будуємо справжній легітимний компенсаційний механізм. І реєстр збитків є його першим компонентом. На яке навантаження очікуєте і дані за який період можуть бути в нього внесені? До нашого реєстру можуть бути подані заяви про збитки, які завдані починаючи з початку повномасштабного вторгнення Росії до України, тобто з 24 лютого 2022 року. Ми очікуємо величезний обсяг матеріалів, величезну кількість заяв. За нашими оцінками, потенційно від 6 до 8 мільйонів заявників до нас звернуться. А як ви вважаєте, впорається реєстр з таким навантаженням? Технічно? Ми будуємо системи. Ми будуємо системи реєстру саме з таким розрахунком. Це доволі безпрецедентна історія. Таких великих збитків, такої великої війни давно в Європі не було. І ми робимо все, щоб мати можливість не тільки прийняти, але й швидко, наскільки це можливо, опрацювати всі заяви та підготувати їх до подальших етапів роботи в компенсаційному механізмі. Саме тому ми будуємо систему в цифровому форматі, для того, щоб зробити цей процес якомога ефективнішим. Саме тому ми співпрацюємо з Міністерством цифрової трансформації та використовуємо систему «Дія» як спосіб подання заяв до реєстру. А ті, хто не мають «Дію»? Для тих, хто не має «Дію», буде можливість подавати заяву іншими шляхами, наприклад, через центри надання адміністративних послуг. Це теж дуже важливий функціонал, адже реєстр має бути доступним для абсолютно для кожного, для всіх, хто постраждав від російської війни. Тому обов'язково це буде. Для таких альтернатив потрібно трошки більше часу, щоб допрацювати відповідні системи. Те реєстр запускатиметься поетапно. І от дійсно, щодо поетапності, першими будуть прийматися заяви фізосіб щодо руйнування житла. Я так розумію, що поки що буде тільки одна категорія. А які будуть наступні і коли, і загалом скільки таких категорій буде? Так, ми починаємо з одної категорії, з руйнування житла. Це категорія, яка має величезний вплив на життя людей, які втрачають свої домівки. І для нас це спосіб використати роботу по фіксації цих даних, яку держава і органи місцевого самоврядування проводять із самого початку повномасштабного вторгнення за допомогою програми «Є-відновлення», за допомогою реєстру пошкодженого та знищеного майна. В цій окремо взятій категорії ми очікуємо від 300 до 600 тисяч заяв. Це теж немала категорія. Але це ніяким чином не є свідчення того, що ця категорія важлива за інші. Звичайно, інші категорії ми запускаємо якомога швидше. Наступними, ймовірніше за все, будуть категорії збитків, пов'язані з втратою життя, втратою здоров'я, травмами, з вимушеним переміщенням, пов'язаним з війною, заяви від осіб, які стали жертвами воєнних злочинів, тортур, сексуального насильства тощо, а також заяви, пов'язані з руйнуванням критичної інфраструктури України. Це наші найближчі плани. Протягом року ми повинні запустити
всі категорії, які в нашому переліку, це більше 40 категорій, до кінця року вони всі мають бути відкриті для подання заяв. Перейдемо до самої, власне, процедури подачі заяви. Яким, розкажіть про неї, і яким чином перевірятиметься інформація? Що, окрім заяви, треба теж подати? Які файли, документи? Наприклад, тієї категорії, яку ми відкриваємо за кілька днів, про руйнування житла, заяви подаються, як я сказав, подаватимуться через Дію. Потрібно буде заявнику надати інформацію про себе, про своє житло, про право власність на житло, адже заяви можуть подавати тільки власники житла в цій категорії. Так само про обставини того, що сталося, як сталося руйнування та яке воно. Якщо у заявників, у людей є інформація про те, скільки це майно коштувало або скільки грошей було потрачено на ремонт, на відновлення житла, її також доречно подати. Дія буде збирати велику кількість інформації, автоматично підтягувати її з інших реєстрів та баз даних з України. Наприклад, з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, з демографічного реєстру, з реєстру пошкодженого та знищеного майна і так далі. Але, звичайно, якщо у людей є свої матеріали, свої докази, наприклад, фотографії пошкоджень чи якісь документи відскановані, то їх також, звичайно, можна буде подати. Перевірятиметься ця вся інформація вже всередині реєстру. У нас є процедура, яка цього стосується. Будемо перевіряти, звичайно, дані і на достовірність, і на доказовість, адже ми в юридичному процесі знаходимося, тому мусимо керуватись доказами. І якщо з заявою все гаразд, всі критерії, які статутом реєстру визначені, то заява буде зафіксована в реєстрі. А як це фізично буде відбуватися? Тобто будете виїжджати на місце, чи ви будете звірятися з даними правоохоронних органів, хто складав акти? Буде багато способів перевірки. Це, звичайно, і технічна перевірка на достовірність самих файлів, які будуть подаватися. Окрім цифрового способу подання заяв, ми також покладаємося на цифрові способи, на сучасні технології аналізу даних, аж в тому числі до штучного інтелекту. І так само, звичайно, будемо порівнювати дані з даними інших заяв, звітів, які готуються і публікуються міжнародними організаціями, матеріали роботи правоохоронних органів, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Всю можливу інформацію ми збиратимемо та її перевіряти. Пане Маркіяне, а якщо, наприклад, людина помилилася, чи може вона внести корективи в ту заявку, яку подала? Так, звичайно, заяву можна буде доповнити, змінити. Цілком ймовірно, що у людини можуть з'явитися нові докази, яких раніше не було. Тому також через дію заяву можна буде доповнити чи змінити. А якщо будуть на це потрібні причини, то відкликати і подати заново нову. Ця вся можливість буде. Ми робимо все для того, щоб цей процес був максимально простим, максимально зручним для людей. Але, звичайно, заявникам також треба буде постаратись, щоб якомога коректніше її подати, підготувати всі матеріали для цього заздалегідь, і тоді наш процес буде простішим. Окрім, як з нашої з вами розмови, як ще українці можуть дізнатися про процедуру і, власне, про те, що можна подавати такі заяви, як ви їх сповіщуєте? Ми готуємо широку і потужну комунікаційну кампанію, яка буде складатися з кількох елементів. В першу чергу, це наші власні ресурси, наш веб-сайт, на якому вже опубліковано доволі велика кількість матеріалів, і наші правила процедури, також статті та роз'яснення, як подавати заяви. Це все з'явиться найближчими днями, до 2 квітня. Так само нам, звичайно, допомагатиме український уряд, органи державної влади та місцевого самоврядування, в першу чергу, Міністерство юстиції та Міністерство цифрової трансформації. Крім того, кілька тижнів тому реєстр відкрив офіс в Києві, свій власний, завданням якого буде комунікація з людьми, з заявниками, з бізнесом, з органами державної влади в Україні, для того, щоб пояснювати, що це за реєстр, для чого він існує, як він працює, як в нього подати заяву. Тому нам дуже важливо, щоб всі українці знали про
те, для чого це все робиться, і якомога швидше, якомога ретельніше подали свої заяви. Ви зауважили, що це безпрецедентний масштаб руйнації цивільної інфраструктури, втрат людських. Можете тоді сказати, що цей реєстр з нуля розроблявся, чи все ж таки ви спиралися на досвід світової спільноти? Ми, звичайно, вивчали весь досвід, який у світу був, для того, щоб адресувати наслідки воєнних дій та наслідки шкоди. Зокрема, дивилися на те, як була створена так звана компенсаційна комісія ООН в 91-му році, коли Ірак напав на Кувейт та інші подібні органи. І, звичайно, ми старалися черпати з тих прикладів якомога більше досвіду, якомога більше вже підготовлених речей. Але, звичайно, в нашій ситуації дуже багато свого власного унікального. І насамперед це те, наскільки широкі руйнування, глибокі руйнування, і фактично кожна людина в Україні якимось чином була зачеплена. Ми також хочемо побудувати систему, яка буде працювати швидко. Компенсаційна комісія ООН працювала 31 рік. Ми хочемо зробити це швидше. Тому покладаємося в першу чергу на цифрові технології. Маємо в наших руках таку перевагу порівняно з 90-ми роками. І, звичайно, працюємо над тим, щоб реєстром все не обмежилося, а був збудований компенсаційний механізм, який не тільки розглянув заяви по суті і присудив компенсації, а щоб ці компенсації були реально ефективно виплачені країною-агресором, тим, хто постраждав. Я вам дякую, пане Маркіяне, за роботу. І дійсно, головне, щоб воно все було сплачено по рахунках. Це був Маркіян Ключковський, виконавчий директор реєстру збитків, завданих агресією РФ проти України.